Доброго дня, це Яна із зробисама.com.ua і ви дивитесь рубрику «Натхнення з Pinterest». Для сьогоднішньої рубрики я підібрала наступне зображення, яке я знайшла на сайті Pinterest. Взагалі це так звані шпалери для телефону, але на цьому зображенні мені страшенно сподобалися ось ці такі ромби та плавні переходи кольору. І для того, щоб відтворити це зображення на своїй листівочці, я вирішила використати техніку гарячого ембосінгу та щось схоже на акварельку. Отже, я підібрала білий акварельний картон, використовую його не текстурну сторону. Я також обрала спеціальну ручку для гарячого ембосінгу і лінійку. З допомогою ручки та лінійки зараз я наношу лінії на свій папір і розграфлюю папір, виготовляючись такі собі ромби для відтворення сітки на своєму папері. Тобто я просто слідую розмітці свого гумового килимка і по ній розкреслюю ось ці такі звичайні лінії. Далі я використовую пудру для гарячого ембосингу для того, щоб утворити, так би мовити, резист-ефект. В даному випадку абсолютно неважливо, якого кольору пудру використати, тому що я планую далі для завершення листівочки зняти цю пудру. Тому можна використати пудру будь-якого кольору. Неважливо, чи це буде біла пудра, чи це буде прозора, чи пудра будь-якого кольору. Чорна, наприклад, коричнева, чи будь-яка інша. Далі для того, щоб... Далі я закріпила пудру гарячим феном для гарячого ембосингу. Тобто я розплавила її. І, як бачите, зображення у мене вже трішечки виблискує. Тобто пудра розплавлена. І тепер крок за кроком я починаю наносити пігменти на свій папір, використовуючи ось ці такі палички Gelatos від компанії Fiber Castell. Gelatos чудово підходять для виготовлення акварельних фонів, і вони просто таки ідеально реагують з водою. Тому для того, аби розпочати робити ось цю акварельку на своєму папері, я спершу збризнула свій папір водою декілька разів, а далі скористалася пензликом. Це в мене такий широкий пензлик, який йшов у наборі із цими Gelatos. Я недавно придбала набір на 10 різних кольорів. Ось і тому я використовую пензлик, який мокаю у склянку із водою, і просто таким чином розмішую ось ці кольори, розбавляю ці кольори і змішую їх між собою. Ось мені дуже сподобалося, як рожевий чудово реагує із синім і утворює ось такий плавний перехід фіолетового кольору для мого фону. І чим хороші саме, власне кажучи, ці Gelatos, тим, що незалежно від того, чи папір вже засох чи ні, ви можете знову повернутися до нього, додати води і далі продовжувати змішувати їх і розбавляти, наприклад, або зробити їх більш насиченими, чи далі змішувати кольори між собою. Ось, ну що ж, мій фон уже готовий. Я скористалася феном для гарячого ембосингу для того, аби його засушити, пришвидшити його процес висихання. А далі я використала техніку, яка називається Iron Off Embossing. Її недавно показувала у своєму відео Дженніфер Маквайр. І заключається вона в тому, що потрібно використати праску та серветку для того, аби зняти, розплавити пудру, яка є, і таким чином повністю її зняти із паперу. Я дам посилання на це відео, щоб ви могли побачити, що я маю на увазі. Отже, далі для завершення виготовлення своєї листівочки я скористалася штампом від компанії Studio Calico. Це штамп, який я виграла у конкурсі від компанії Hero Arts. І також чорним чорнилом для того, щоб відштампувати напис «You're awesome». Ось. І оскільки папір це у мене акварельний, і його трішечки повело від води, він трішечки покрутився, як ви бачите, я подумала, що варто цією покрученістю скористатися, і тому я вибрала, так би мовити, такий оригінальний дизайн розташування цього паперу. Я нанесла двосторонній скотч лише на певні діляночки з зворотньої сторони і наклеїла його таким чином, наклеїла цей папір на основу своєї листівочки таким чином, що він трішечки стирчить, і ось ці закручені краї, вони, так би мовити, стирчать від основи і утворюють таку собі невеличку динаміку на листівочці. Ось. Також я хотіла показати вам ще декілька інших фонів, які я використала, використовуючи цю ж саму техніку і ці ж самі прийоми. Щоправда, тут на ось цих інших фонах у мене вийшли більші ромби і трішечки інші кольори я також використала.
Ось, і в принципі, я думала їх також використати для листівок, але поки що закінчила тільки цю. І на завершення я додала до цієї листівки декілька білих цяток та зав'язала зверху ось таку просту звичайну нитку. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви почерпнули для нього із нього для себе щось нове. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. Дякую.